Из Киева. А кто такой Мангер? Вы ж тримаєте плакат за Мангера, а хто це? Можете розказати? Мангер. Ну хто це такий? Ви не знаєте? Стойте, стойте. Не надо. А ви знаєте, хто такий Мангер? Окей, може... Може ви знаєте, хто такий Мангер? Ви не підкажете? Я до справінсектором. У вас плакат порвався. А що ви вимагаєте? Які ваші вимоги? А підкажіть, а що ви обличчя сховали? Ви з Херсону приїхали? У вас плакат порвався. Деякі кажуть, що вони з Києва, але Мангер – це Мангер. Пацани! Девочки, снимаем, так пиши. И что, ты не просто так стоишь? А что ты делаешь? Ну что ты Хлопці, а можна вас попросити там прийти ще в Одесу постояти на службу? Приможна. Можна? Дивіться, в четвер о 14-й годині в мене, ой, в п'ятницю о 14-й годині в мене буде суд. Я на хабарон молодий. Ну, починаю. Я тільки почав, і тут вже мусора прийшли, і такі кажуть, давай долю. Я кажу, ні. І вони такі, ну все, по кілограму коксу. Там небагато, там 1000 фоловерів. То, коротше, приходьте в п'ятницю до мене на суд. Це Приморський суд в місті Одеса, вулиця Балтійська, 33. Ви прийдете, правильно?